Всім привіт! Це Таня зі Львова. І сьогодні ми готуємо до різдвяної вечері грибну юшку. Тут в мене вже зварені сушені гриби. Я їх замочила на ніч і годинку відварила. Так. Додаю сюди 3 цілих картоплини, морквину брусочками, лавровий листочок і духмяний перець. І варю до готовності моркви і картоплі. Так, бульбочка з морквою вже зварилася. Я вибираю картоплю. Ой, запарилася. Парою запарилася. Так, зараз я виберу картопліку. Де вона там? І одним словом, ось так виделкою її розімну. Ось так. Коли картопліку всю розімну, поверну обратно її в банячок. Ось я картопліку повернула обратно в ванячок. Вона там такими маленькими шматочками плаває. Ось. Тут я взяла 2 столових ложки борошна і розчинила у воді. Розтерла так, щоб не було комочків. Так. І вливаю. Потихеньку вливаю. В юшку. І зразу ретельно розмішую. Наша юшка посвітліла і зараз трошечки загустішає. Так, прокипячу її, вона загустішає, зараз прокипячу її, доведу до кипіння і пару хвилин прокипячу. Так, подавати юшку я буду з вушками, з грибами. Ще до юшки додала 2 столових ложки олії. Перед подачею можна присипати кропом. Кому як смакує. Ну що, будемо робити вушка. Я замісила круте тісто, як на вареники, як на пельмені. А начиняти я буду грибами. У мене лісові гриби, відварені, призмажені з цибулькою на олії і змелені. Змолоти можна або блендером, або дрібненько посікти, або на місорубці. Так. Вушка я буду робити як пельмені. Розкачую отаку мисочку, бачите, мисочка вийшла, і кладу туди грибочки. І защіпуємо. Отакі. Я так робити не буду. Це дуже довго.
Мені треба скоро. Тому у мене є от що. Я зараз поділю на двоє. Розкатаю два пласти тіста тоненького. Покладу один сюди, понапихаю начинку, накрию другим, прокачаю і буде зразу у мене купа вушок. Вперед! Ось так я розкачала один пласт, наклала начинку, накриваю другим. Трошечки притискаю і акуратно викачую їх звідти з тих ячеюк. У мене до вечері багато роботи було, і ще є робота, і тому я собі спрощую життя, як то кажуть. А хто хоче заморочитися, без проблем, робите як звичайні чи маленькі варенички, чи пельменьки. Так. Форма в мене нова. Перший раз її випробую, і щось воно не дуже добре ріже, прорізає. Ну нічого, зараз ми з нею справимось. Так. Ой, що то воно? Прорвало? Так. Нічого. Тепер як? Як воно не хоче вилазити, ото собі спростила життя. Як мені його звідси добути? Тупенькі края. Зараз я розберуся і продовжу. Ну, все нормально, просто треба було перевернути і постукати. От і все. От такі у мене будуть вушка. От. Зараз я їх поскладаю красиво. Перекладу на дощечку. І буду варити до грибної юшки. Вушка до грибної юшки. Звучить просто як віршик. Так. Можна ще не так зробити. Можна розкачати чисто, витиснути стаканчиком. Ну, як вареники. І так заліпити. Ну, я вже показувала. Спочатку можна відщипнути, можна стаканчиком. Це дуже довго. Так скоріше, так зразу виходить багато штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дванадцять. Тридцять сім штук, виходить, я нарахувала. Чи 36, чи 37. От. Ну, нічого, що вони виглядають, як пельмені. Зато цікаво. І скоро. От. Отаку можна робити. Сьогодні вже вечеря. До мене прийдуть гості, до мене прийдуть діти, прийдуть внуки. Сподіваюся, що заглянуть сусіди. Прийдуть подруга моя прийде.
І дуже чекаю на колядників. Колядники, приходьте. Ми вас тут чекаємо. Гарної вам вечері. Гарних вам свят. З прийдешнім Різдвом Христовим. Здоров'я вам, щастя вам. Дружби міцної, віри кріпкої. Одним словом, все, що ви собі побажаєте і задумаєте, нехай воно збудеться. Всім па-па!